Польова ґрунтова дорога на роздільну відійде в історію на найбільш зруйнованій ділянці шляху Т-16-18 Розпочалося фрезерування старого дорожнього одягу та влаштування щебнево-піщаної суміші. Йдеться про семикілометровий відрізок від траси Р33, а саме прикордонного з Молдовою села Степанівка, в напрямку центру укрупненого району. Згідно з проєктною документацією, наступний етап ремонтних робіт регенерація основи покриття методом холодного ресайклінгу, тобто фрезерування шарів дорожнього одягу з одночасним введенням у суміш в'яжучих матеріалів. Заключне ущільнення проводять дорожніми катками. У результаті одержують міцний конструктивний шар дорожнього одягу з покращеними фізико-механічними характеристиками характеристиками. нагадаю, що дорога Т 16 18 багато років викликала нарікання у місцевих жителів. У негоду ця ділянка взагалі була непроїзною, у тому числі для пасажирських автобусів і авто швидкої допомоги.